Я чистив вухо звичайною ватною паличкою, коли рука випадково здригнулася. Я відчув різкий укол, а потім та дивну абсолютну тишу. Коли я витягнув паличку, на її кінці не було сірки. Там була густа сіра маса, схожа на пережований папір. Я натиснув пальцем на вухо, і з каналу з тихим хлюпанням почала виходити біла піниста рідина. Це не був гній. Це був мій мозок, який через крихітний прокол у перетинці почав просто витікати назовні під тиском власної ваги. Я хотів крикнути, але зрозумів, що забуваю слова. Вони витікали разом із цим слизом мені на плече. Я стояв перед дзеркалом, втрачаючи здатність навіть кліпати, і просто дивився, як мої зіниці стають різного розміру, поки остання думка розчинялася в калюжі на кахлі.